Зразковий батько – працьовита людина, яка завжди приходила на допомогу. Так згадують про загиблого бійця Олександра Чаравато рідні та односельчани. Чоловік родом із селища Малокатеринівка Запорізької області. Навчався у місцевій гімназії «Мрія». У шкільні роки Олександр любив точні предмети та уроки фізкультури, розповідає директорка гімназії Надія Грибова. Добрий, старанний, працьовитий, відповідальний, який тільки можна епітети говорити гарні про цю людину. В школі він такий був активний, приймав участь у всіх шкільних, позашкільних заходах, всіх спортивних змаганнях. Після цього він продовжив навчання в Мелітопольському сільськогосподарському інституті, тому, звичайно, він цікавився біологією, хімією, фізикою. Олександр Чараватий був центральним захисником місцевої футбольної команди «Ветеран». На цьому полі, напроти його рідної школи, тренувалися гравці. Футбольна команда, яка називається, тепер вона існує, «Ветеран». Тобто, які грали ті, кому за 40. Ми їздили на футбол, ми їздили по всій області і по окружним селам. От. Завжди проводили ми турніри пам'яті наших, наших футболістів. Я приходив сюди, коли мені ще було 10-11 років, і вони тут всі грали, як ветерани, так, ті ж самі. І він багато мене чого навчив. 10 квітня Олександр Чараватий пішов захищати Україну, каже староста Малокатеринівського округу Людмила Волик. Чоловік був заступником командира протитанкової артилерійської бригади з морально-психологічного забезпечення. 22 червня загинув біля Лисичанська. Йому було 48 років. Були дуже запеклі бої на місці біля населеного пункту Лисичанськ. І там великий, сильний був артилерійський обстріл. І він там не один, там дуже багато їх загинуло. Пішов зінок із військомату, а потім приїхали військові на другий день. Це була неділя, ми сповіщали про це рідних. Їздили в понеділок зразу ж на опізнання. Важко було знати, тому пішли на ДНК, щоб дійсно впевнити, що це наш Саша був. Попрощатися із Олександром Чараватим та провести захисника України в останню путь прийшло близько сотні людей. Земля породила багато героїв, і ми цим пишаємось. І завдяки таким людям, хлопцям, батькам ми живемо і живемо під мирним небом. Фельс. Плі. Фельс. Плі. В Олександра Чаравато залишилась дружина та двоє дітей. Меншому хлопчику 1 рік і 2 місяці, старшому 14 років.